Є в нас така приказка: одна нога тут, друга там. То точно не про військового. Усмішки та міцні обійми після пережитого Олегу сьогодні дарують дружина та дворічна донька Вікторія. Обіймай по цьому, тата. А по цьому? Тяжке поранення Олег Лутчин отримав під Бахмутом у серпні. Після 4 годин спостережень з ворожого дрону в окоп прилетіла російська граната. Олег встиг відкинути її подалі від побратимів, але сам не зміг швидко сховатися. Ноги залишились на тому рівні, там, де граната. Ну, зона ураження гранати. І мені то граната осколочна порубала ноги всі. Ну, тобто осколки, переломи, ураження. Одразу евакуювати Олега з поля бою побратими не могли. Ворог постійно обстрілював з різного озброєння наші позиції. Коригувати вогонь росіянам допомагали безпілотники. Через те, що було світло, літали ті всі дрони, ніхто за мною не міг прийти в день. Вирішили йти на вечір за мною, а коли йшли на вечір, почали дрони літати з тепловізорами. Ну, і, відповідно, вони також їх, ну, їхні геолокації все бачили. Під ворожими обстрілами побратимам вдалося пронести тяжко пораненого Олега половину шляху – 3 кілометри. Буквально на відстані 10 метрів прилетіла міна, ще мінус троє, бо 300 поранення отримали. Комусь руку розірвало, комусь там, ну, прості осколочні прилетіли. І знову ж таки, не несло їх, 5 чоловік не несло, і вже мінус троє мене знову не несуть. Олег розповідає, в ту мить його життя зупинилося на паузу. Сильний біль та страх переповнювали. І в мене думки були, вже прилетить просто по мені прицільно. Тут болить, тут все свистить, тут болить, все болить. Нести, я розумію, що, ну, на той момент розумів, що нести нема кому. Та на допомогу Олегу і його побратимам прийшла інша евакуаційна група. Вона й допомогла дістатися стабілізаційного пункту, а далі реанімація та низка операцій. Великими зусиллями медикам вдалося після тривалої евакуації і тяжких травм врятувати життя Олегу. Неабияк за батька хвилювалася його донечка. Вікторія одразу зрозуміла, що тато залишився без ніг. Розплакалася, як прийшла до нього і побачила без бинта. Ну, вона почала говорити: тато, бубо, ножки. Говорила, що нечемний Вуйко забрав тата ножки. Ну, я так сказала, і вона мене питалася. Щодня Вікторія приходить у палату до тата, дарує йому польові квіти, які збирає неподалік лікарні. Обіймає і сидить поруч. Неабиякого тепла та радості захиснику додають дитячі малюнки. Ручка. То твоя ручка, а не постав ручку. З кожним днем Олег почувається дедалі краще. Уже розпочав реабілітацію. Розгинаємо пальчик. Розгинаємо. Там є пошкоджені в нас нерви. От і відповідно в нього погана функція самих пальців. Нам потрібна сила в руках для того, щоб пацієнт зміг сам переміщатися з ліжка у крісло колісний. Через високу та складну ампутацію обох ніг медики планують відрядити Олега на протезування за кордон. Він добре вийшов з того стану, і на даний момент зараз ми працюємо над тим, щоб підготувати його до протезування. Для того треба повністю досягти, щоб не було жодної інфекції, щоб були добре загоєні рани, ну і крім того, привести в тонус м'язи. Протезування та реабілітація Олега може зайняти чимало часу, втім 30-річний захисник уже знає, чим займається після відновлення. Про свої плани на майбутнє розповідає вперше нам. Рідні про наміри Олега іще не знають. Я хочу, можливо, не так активно приймати участь в самих бойових діях, але бути там. Там нова сім'я, ну, кожен побратим, ну, його провожати на вихід. З виходу його зустрічати, тобто банально патрони йому зарядити перед виходом. Ну, та, ну, тут мене багато чого теж тримає. Ну, сім'я, жінка, дитина, мама, брат, сестра. Ну, але поки то все не закінчиться, напевно, місце моє там. Олег на фронті, хоч і без досвіду строкової служби, виконував обов'язки командира взводу. Сьогодні на війні залишились його побратими, з якими пройшли чимало успішних бойових завдань. Про них Олег готовий розповісти, але вже після перемоги. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.